нами виконана, і жоден підприємець, всі платежі враховані по таким платежам за завищеними ставками, тому жоден підприємець не постраждав від технічних помилок, які у нас були. І ще раз нагадую, що ми свої обіцянки виконали. Щодо легалізації заробітних плат. Ну, головне управління служби в Миколаївській області постійно проводиться робота щодо залучення додаткових резервів по податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Ну, якщо в цифрах, то на сьогоднішній день темп зростання податку на доходи фізичних осіб з минулим роком у нас складає 138%. На даний час виплата заробітної плати в конверті. Нелегальна робота та виплата заробітної плати на рівні меншому, ніж мінімальний її розмір, стали, на жаль, нормою життя. Виплати в конверті наразі – одна із складових тіньової економіки. Нелегальна заробітна плата та виплата її на рівні меншому, ніж встановлено законодавством, послаблює соціальний захист працівників, зменшує надходження до бюджету та державних соціальних фондів. Тому легалізація заробітної плати та приведення її до встановлення законодавством рівня є одним із найпріоритетніших напрямків роботи всіх державних служб, в тому числі фіскальної служби Миколаївської області. Спеціалістами головного управління, основна наша робота – це робота проведена масово роз'яснення роботи, що ми з вами сьогодні і, до речі, проводимо в тому рахунку. Тобто ми постійно проводимо масово роз'яснену роботу щодо цих питань, і це приводить до позитивних результатів. Головним управлінням ДФС Миколаївської області також постійно проводиться моніторинг ситуації щодо запровадження Миколаївської області виплати заробітної плати не менше її, ніж на мінімального рівня. За оперативними даними, на підставі аналізу звітів єдиного соціального внеску, а такий звіт подається щомісячно, у 2017 році заробітна плата найманих працівників у розмірі менше за мінімальну нараховувала 4153 підприємства. Така кількість громадян, які нараховувалися менше мінімальної заробітної плати – 45326 працюючих. Середньомісячна заробітна плата таких громадян складає 2500. Тобто ми бачимо, що є підприємства, які порушують на сьогоднішній день не лише законодавство України, а і соціальні гарантії своїх робітників. Таким чином, в результаті проведення заходів у серпні 2017 року кількість підприємств, які нараховують заробітну плату у розмірі меншим за мінімальною, порівняно з січнем цього року, зменшилось на 535 підприємств. У нас в січні було 4688 підприємств, сьогодні на сьогоднішній день 453. Між тим, кількість працюючих, які б нараховували заробітну плату у розмірі меншому, ніж мінімальний розмір, збільшилось на 1585 осіб, з 43741 осіби до 45. А в порівні з липнем цього року зменшилось на 2792 особи. Найбільша кількість працюючих, яким нараховували заробітну плату у розмірі меншому за мінімальною, становить в галузі Державного управління оборони обов'язкового соціального страхування. Це 12352 найманих працівники або 23%. В галузі освіти 7475 осіб – це 16%. І в галузі оптово-роздрібна торгівля 7468 осіб, також складає 16%. Хочу сказати, що здебільшого кількість найманих працівників, які отримують менше мінімальної заробітної плати, це галузь освіти. Завдяки роботі ГУ ДФС Миколаївській області платниками податків ми проводимо заслуховування таких керівників підприємств. І, до речі, після проведення профілактичних робіт та заслуховань в нас було заслуховано 1951, це по області, керівників таких підприємств, підвищили розмір заробітної плати майже всі 1850 таких суб'єктів підприємських діяльності. Це юридичні фізичні особи.
В результаті до бюджетів усіх рівнів додатково надійшло 1 мільйон 35 гривень. Це з заходів лише проведення профілактичної роботи. Результати проведеної роботи з фізичними особами підприємців, які мають найманих працівників, заслуховано 1588 працівників, з яких 1436 підвищили заробітну плату, ну, також суттєве надходження додатково 797 тисяч з цієї категорії. Як приклад, підприємства, яким за результатами проведених заслуховань на робочих групах збільшено заробітну плату працівника у 2017 році, є такі ТОВ НВФ «Юалекс Дизайн ЛТД», збільшили заробітну плату 47 особам з 1500 гривень до 8300 гривень. Тобто ми бачимо, що є підприємства, які виводять з тіні заробітну плату, і необхідно їм за це подякувати, і платять заробітну плату, ну, на досить пристойному рівні. Миколаївське підприємство «Термінал Укрхарчзбутсировина». 125 особам підвищили зарплату з 433 тисячі до 14 600 гривень. Тільки від цього підприємства додатково надходить вже 230 тисяч гривень. Южна енергобут 68 особам з 1500 на 5400 гривень. Також додатково надійшло вже 48 тисяч гривень лише з підвищення заробітних плат. І ще раз підкреслю, що таким підприємствам необхідно подякувати, бо вони виконують і гарантії своїх працівників, і поповнюють місцевий бюджет. Податок на доходи фізичних осіб повністю залишається в нас в Миколаївській області. Ну і звісно ж, ми проводимо і контрольно-перевірочні заходи. За результатами проведення контрольно-перевірочних заходів в частині легалізації зайнятості населення, підвищення рівня оплати праці за дотримання норм законодавства в частині мінімальної заробітної плати, Головним управлінням фіскальної служби в Миколаївській області за січень-вересень поточного року виявлено та задокументовано, тобто складено акти документальних перевірок, більше ніж 155 випадків порушень законодавства, в тому числі і про працю. За порушення податкового законодавства по даним випадкам донарховано податку з фізичних осіб разом з штрафними санкціями 5,8 мільйона гривень. Тобто ми бачимо, що порушення виплати мінімальної заробітної плати, виплати заробітної плати в конверті без реєстрації своїх працівників – це досить суттєве донарахування, майже 6 мільйонів. Це підприємства, всі підприємці і підприємства наражають себе на штрафні санкції. Ну, що я ще раз хочу попередити всіх тих, хто займається такими справами, що коли ми приходимо і виявляємо, а ми дуже багато виявляємо, то для підприємств додатково навантажено. Тобто тут йде не лише донарахування податків, ще й штрафних санкцій, з яких вже близько 3 мільйонів надійшло. Ну, не надійшло, тому що там ще йдуть процедури нарахування, процедури сплати, там є час на сплату таких штрафних санкцій. Крім цього, шляхом кабінетного аудиту за січень-вересень поточного року було відпрацьовано 146 звернень, які надійшли від громадян до фіскальної служби Миколаївської області, з яких порушились питання використання неоформленої найманої праці. В результаті цієї роботи в 113 випадках факти, наведені у зверненнях, не підтвердилися. Ну, ми знаємо з вами, що одним із основних джерел, з яких ми черпаємо інформацію щодо неоформлених найманих працівників, це заяви громадян. На жаль, дуже багато випадків не знаходять підтвердження правомірності таких заяв. Але дуже багато є, ми бачимо, донарахувань і порушень. За наслідками розгляду звернень громадян, було проведено 23 фактичні перевірки та 3 рейди обстеження, в ході яких суб'єкти господарювання ознайомились з відповідальністю, яка передбачена чинним законодавством за порушення законодавства. Ну, ми проводимо також і профілактичну роботу з виходом на місце. В основному це місця, де масово здійснюється якась діяльність. Здебільшого це торгівельна діяльність.
За наслідками проведених фактичних перевірок фізичних осіб, підприємців та розгляду скарг, 37 матеріалів направлено до управління Держпраці Миколаївської області з метою використання при перевірці законодавства про оплату праці. Ну, ми знаємо, що порушення є не тільки виплати мінімальних заробітних плат, а заробітних плат в КНДРі і нелегальних найманих осіб, а ще і порушення трудового законодавства. І в таких випадках ми направляємо ці матеріали до Держпраці Миколаївської області. Загалом по цим 23 проверкам, перевіркам встановлено 40 громадян, які приймали участь в підприємській діяльності цих підприємців. Але повідомлення про прийняття працівників на роботу не було надано до фіскальної служби. По 40 громадянам повідомлення про прийняття працівників на роботу було надано фіскальним органам у Миколаївській області після отримання підприємців повідомлення про те, що у нього розпочинається перевірка. Тільки ми виходимо на перевірку, одразу ж підприємці реєструють своїх працівників. Ще раз наголошую, що не треба чекати перевірок чи якихось інших заходів, як фіскальної служби, так і інших державних служб, а необхідно одразу легалізовувати своїх найманих працівників. Окремо, з метою попередження порушень щодо оплати праці та дотримання норм законодавства в частині мінімальної заробітної плати фахівцями Головного управління фіскальної служби Миколаївської області проводяться рейди обстеження фізичних осіб підприємців в місцях масового здійснення. І як закономірність можна зазначити, що після проведення таких заходів значно збільшується кількість повідомлень про прийняття працівників на роботу, які надсилаються до фіскальних органів у Миколаївській області. Таким чином, завдяки вжитим заходам, в цілому за січень-вересень 2017 року, я вже говорив, до бюджетів всіх рівнів забезпечено 2 мільярди, майже 3 мільярди податку на доходи фізичних осіб, що складає 138% відповідності до відповідного періоду минулого року. Єдиного соціального внеску забезпечено 2 мільярди, на 385 мільйонів більше, що складає 123%.